Поки Західна Україна потерпає від масштабних паводків, слуги народу думають про деревину. Щоправда, не ту, що з карпатських лісів. Про чергові зашквари команди «Зе» говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва, і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Цього тижня Західну Україну накрило стихійне лихо. За два дні там випала тримісячна норма опадів. Одразу 5 областей постраждали від повеней. Річки повиходили з берегів. Цілі домогосподарства опинилися під водою, а деякі села взагалі залишилися без транспортного сполучення, бо дороги розмило. Найстрашніше те, що історія вкотре повторилася. Ці кадри, які ви зараз бачите, 2008 року. Тоді негода також нарубила лиха в Карпатах. І знаєте, за 12 років змінилося вже кілька влад, але жодна так і не спромоглася подбати про західні регіони, аби убезпечити їх від повторення таких катастроф у майбутньому. 2008 року не виконано той комплекс робіт, які потрібно було зробити. Це перша причина. Наступна, бо глянемо Австрія, де є гори схожі, та ж Польща, там немає таких наслідків, хоча стихії бувають. Наступна річ – це справді вирубка лісів, навіть там, де ніколи їх не можна рубати, і не засадження саме лісів. Це теж наступна причина, тобто влада має над цим працювати. І наступна річ – це захаращення Карпат, це немає відведених полігонів для твердих побутових відходів в народі, це називається сміття, це також одна із причин. Ну і вибачте, місцева влада, і тут слід говорити і про кабінет міністрів, як вони відреагували. Не так оперативно, як би мали зробити. Лише на четвертий день стихійного лиха, коли рівень води вже суттєво спав, а все, що могло бути знищено, було знищено, президент нарешті відвідав Франківщину. О, оперативність! Привіт! Можливо, зважаючи на красномовність нашого президента, він просто шукав потрібні слова? У вас у всіх мозгів гораздо більше, ніж у мене. Ну, так. Ні, ну що, то у мене є, звісно. Це точно моя промова? Або є інша, конспірологічна версія, що президент з СБУ просто шукали кіберпорушників. А тим часом Кабінет міністрів виділив кошти на відновлення постраждалих від повені регіонів. Така допомога – це, звісно, дуже добре. Але люди переймаються, що катастрофа може повторитися втретє, і до неї треба готуватися. А вже на це цих коштів може не вистачити. Те, що Кабінет міністрів виділив 88 мільйонів для гривень на подолання наслідків стихії в Чернівецькій області, це дуже і дуже мало. Тому що якщо ми хочемо, аби наступне стихіння проходило для нас менш болючою, маємо не лише ліквідувати наслідки стихії, але побудувати такі споруди, щоб вони захищали багато років, десятки, а може і сотні років. Також, аби трагедія не повторилася, потрібні посадки. Причому і в буквальному, і в переносному сенсі. Подивіться, як зараз виглядають Карпати. Ну, вони ж лисі. І якщо ви не розумієте зв'язок між дощами та вирубкою лісів, пропоную подивитися корисне відео. Лісова мафія процвітає, а ліси рідіють. І з роками нічого не змінюється. Я дивлюся на цю жахливу ситуацію, коли вода змітає цілі, по суті, села. І я розумію, що це тече не тільки вода, це тече корупція. Корупція тече не тільки з гір, вона тече з кабінетів чиновників, які дозволяли масову вирубку лісів. Я прекрасно розумію, що кожна влада діяла за принципом «після нас хоч потоп». І от ми бачимо результати такої роботи.
Ще одне лихо на Галичині триває вже кілька місяців. І це коронавірус. Львівщина продовжує встановлювати антирекорди. Щоправда, якщо зараз подивитися на Львів, слабо віриться, що в нас карантин. Тільки гляньте, скільки на вулицях людей. І більшість без масок. Літні майданчики переповнені, життя вирує. До речі, цього тижня у Львові вкотре послабили карантин. І тепер їсти можна всередині ресторанів. А після цього качати прес, бо спортзали також відкрились. Я, чесно кажучи, маю дуже багато запитань до тих даних, які ми отримуємо від лабораторного центру. Але це буде окрема розмова. Ми вбачаємо за можливе у Львові, щоб спортивні зали, фітнес-клуби, якщо там є до 10 людей, щоб вони могли працювати. Це саме стосується закладів громадського харчування. Може, небезпеки немає. Ну тоді Андрій Іванович мав би вийти і сказати: шановні, те, що 200 – це відносно невелика цифра. Ходіть, не бійтеся, працюйте от в усіх цих ресторанах, в цих кафе. Нічого страшного. Або навпаки, сказати: в нас все росте, в нас є небезпека. Правду треба людям сказати, що відбувається. Найбільша проблема в двох речах. По-перше, в тому, що, очевидно, ми мало тестуємо, але головна проблема, і не вживаємо ніяких заходів, головна проблема – ми не кажемо людям правду. Особливо на рівні громад. Керівники громад повинні вийти і пояснити, що відбувається, щоб люди в це повірили. Давайте відверто. Андрій Іванович робить усе, аби виглядати рятівником в очах людей. Особливо напередодні місцевих виборів. Хочете на каву? Будь ласка. Великою компанією? Тю, та взагалі не проблема. Він дає людям те, що вони хочуть. Ось і весь секрет успіху. Але ж все починається зверху. І президент, і головний санітарний лікар показують власним негативним прикладом, як не потрібно дотримуватися соціальної дистанції, як можна відвідувати без маски заклади харчування громадського, як можна не боятися, як заявив пан Ляшко, головний санітар України, парки, наприклад, про те, що ми хотіли вас полякати. Знаєте, така абсолютна непрофесійність і неадекватність вищого керівництва держави спровокувала недовіру до дій влади. І оця недовіра якраз викликала у людей те, що вони перестали дотримуватися елементарних, абсолютно необхідних під час пандемії заходів і засобів застереження, щоб уберегти себе і оточуючих від цієї хвороби. Мені дуже запам'яталася фраза Любомира Мельничука, яка пролунала в нашому ефірі, що влада робить вигляд, що бореться із епідемією, а люди роблять вигляд, що дотримуються карантину. На жаль, десь так воно зараз і є. Як думаєте ви, такі політики, як Андрій Садовий, працюють на рейтинг? Чи легко важить нашою безпекою через власну необізнаність? Пишіть в коментарях. І на сам кінець пропоную трошки посміятися та обговорити чергові зашквари команди «Зе». А цього тижня їх було чимало. Ну що, отець, невести в вашому місті є? Кому і кобила невеста? Наш хіт-парад відкриває сексистський скандал зі «Слугами народу» Давидом Арахамією та Олександром Корнієнком, які обговорювали зовнішність своєї колеги по фракції. Ти взагалі красотка. Да. Така подута, звісно, чуть-чуть тюнінг, хто бачить. Мама робоча взагалі. Як карабінна сосна. Як карабінна сосна посередині. Ну, такі собі залицяльники. Насправді, дуже висока інтелектуальна розмова двох парламентарів. Нам навіть довелося гуглити значення фрази «корабельна сосна». І з'ясувалося, що це зовсім не про деревину. Деякують, що корабельна сосна на сленгу моряків – це, так би мовити, німфа, яка обслуговує чоловіків під час круїзів на лайнерах. Тож, якщо ви хочете завоювати серце прекрасної дівчини, не будьте як Корнієнко та Арахамія. Та якщо чесно, в теперішньому парламенті дипломатичних розмов дуже мало.
Друге місце у нашому хіт-параді посідає і сам Володимир Зеленський. Завдяки ньому тепер жарт про «Я тебе по IP знайду» знову стає актуальним. Далекобійники, начувайтеся. Ви, хлопці, там засранці? Да, ми тут хочемо щось хороше зробити для країни. А вот, а вы как-то, ну, помогать вы не можете, ведь не способны, да? Вот, ну, вы хоть трішечки не заважаєте. Добре? Бо все одно всі чати ми знайдемо, і вас також знайдемо. Тюхарини бабай, мужики! Якщо серйозно, то вантажівки дійсно потрібно зважувати, аби не допустити передчасного руйнування дорожнього покриття. Але, здається, обзивати своїх виборців для команди «З» – це норма. І третє місце у нашому хіт-параді посідає Галина Третьякова, нардепка від «Слуги народу», на думку якої люди без вищої освіти народжують дітей. Дітей низької якості. Народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості. Я взагалі не розумію, як діти можуть бути неякісними. Неякісною може бути їжа, бо вона зіпсувалась, або ковтинка, бо з неї вилазять нитки. Діти ж можуть бути працьовитими або ледачими, вихованими або навпаки. І всі ці риси в дітях формують не тільки батьки, а й оточення, перші вчителі і галузь соцпрацівників, роботу якої покликана регулювати та ж Третьякова. Всі ці зашквари ми, звісно ж, обговорювали у нашій студії. Серед запрошених гостей був і «Слуга народу» Юрій Камельчук. І ось що він думає про своїх однопартійців. Я вважаю, що ці слова, які були сказані моїми колегами, були сказані необережно, є помилкою, їм треба зробити висновок. А ще краще спочатку думати, а потім говорити. Лайфхак на всі випадки життя. А на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте мене вподобайкою. Також підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах та стежте за нашими оновленнями. І не забудьте наступного четверга о 19:15 подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!